Пожежа, що була спричинена ворожими обстрілами, трапилась у Куп'янському районі області. На території приватного домоволодіння горіли гараж та легковий автомобіль. Площа горіння складала 20 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС було залучено 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 312 вибухонебезпечних предметів.